Роки благання про нормальні умови життя, роки обіцянок від чиновників, але й досі від слів до конкретних кроків справа так і не дійшла. Жителі вулиці Великогірна, що у Мукачеві, скаржаться на бездіяльність влади. Кажуть, вони наче відірвані від світу і нікому до їхніх проблем діла нема. Немає ніякої перепони, і коли вода є на вулиці, сильно йде гроза, то все у нас повністю в гаражі. Все затоплено, ми там по косточку гребемо, і от ми трошки так викопали якусь канавку, щоб хоч трохи це якась вода тут зупиняла. Ну, я не знаю, тут вихід лише такий, що нам потрібно чуть-чуть, щоб нам прокопали до канала, щоб був стік, бо тут загальної городської каналізації, бачите, нема, та у нас би то спасало. А тоді ми вже вулицю вже пізніше робити. Ну, спочатку треба стіки. Ну, про каналізацію, про водопровід ми взагалі не мріємо, тому що ми околиці, ми то все розуміємо, у нас якби вода своя, каналізація своя. Хотілося б освітлення, звісно, хотілося б, як у всіх людей, і дорога, і все. Ну, наразі хоча б дорогу. Люди кажуть, терпіти вже нема сил. Куди тільки не зверталися, та все марно. У період інтенсивних дощів тут утворюються суцільні озера. Автомобілі застрягають, діти не мають змоги дістатися до навчальних закладів. Ні звичайні благання, ні мирні протести, ні офіційні листи у міську раду або звертання до працівників муніципальної міліції не допомагають. Нас тут заливають, що ні діти не пройдуть, ні взрослі не пройдуть, от це все по забору. І вон, видите, я отак от зробила, видите, як корито. Ну, а 17-го года я обращалась в горосполком, мені сказали, що будуть делать ливневую каналізацію тогда, коли будуть дорогу делать. А що зараз не имеют, ну, тогда в 17-го не имеют возможности. Ну, от і все. І от тепер ждемо. І опять же заливает, машина едет, это уже ж сколько дождя нету. А як дождик, у мене давлення 200, машина проїжджає і волною все у мене в огород. Пані Андріана каже, міський голова Андрій Балуга особисто під час зустрічі з громадою обіцяв, вулиця буде відремонтована. Однак час пройшов, дорога й досі вкрита ямами та калюжами. Та найбільше обурило місцевих те, що мер офіційно на сайті міської ради відзвітував про завершення ремонтних робіт на вулиці Великогірній та ще кількох сусідніх, які також ніколи асфальту не бачили. Був теперішній мер Андрій Вікторович Балога. Ми з ним неодноразово спілкувалися на общих зборах району, в другій школі, звітувався. Роботи, правильно. Він звітувався і неодноразово. І звучало, що наша вулиця відремонтована. Ну от дивіться, наскільки вона якісно відремонтована. Люди додають, відсутність асфальтного покриття та каналізаційної системи – не єдина проблема місцевих. Діти змушені діставатися до навчальних закладів пішки, адже громадський транспорт сюди не їздить. Немає тут навіть пішохідних переходів, аби безпечно перетнути дорогу. Рейсових автобусів немає. Був один маршрут 12-й, то нерегулярні рейси. Діти ходять пішки в школу. Рух ускладнений, дітям небезпечно переходити через трасу. Хотілося б, щоб поставила міська влада перехід. Зебру хоча б, або якісь обмежувачі руху.